Короче говоря, я не приспособлена. Ой, добра лохина. Така добра, солоденька. От якби я десь тут відпочивала, у готелі, а його тут і близько нема, ну, тоді б я, мабуть, купалася. Бо зразу після того водойому побігла б митися. А так ніде. В общем, це не для мене. Я з гедзями. Звісно, сьогодні погодка. Пісня. Сонечко не пече. І пости, що не гріє. О, Едік видніється. Едік. Ну що, Едік, ти доволен? Для інвалідів, але ми туди ходили після того, як 6 часов наступало, і нас вже пускали туди, там вже було відкрито в 6. Ну ж, ягоди твої, вкусні. Лохина. Що, добрі? Вона ж полезна. Так, да? Лохина. Вона ж стоїть. Ну да. Саме дорогая. З Западної України привезена. Мабуть. Ну, ти знаєш. Мені так здається. І Максиму не останеться. Ми там купимо. Вкусна, капець. Добренька. Так, ладно. Хочеться курочку. Курочка вообще чудесная. Чудово. На солнышко надо туда. Курочка чудово. Курочка. Тебе сделать, тобі зробити бутерброд. Да. Не так. Кроши только что. Це мені. Не кроши только на стол. Лучше б газету. Це тобі. Тобі яєчко класти. Тримай. Угу. Такий бутер. Пісня. І мухи. Та нехай літають. Мухи. Вони теж голодні. Боже, яка красота. І що? Ти хочеш сказати, що ми зря заїхали? Ні. Що зря? Я взагалі... Я взагалі мовчу. На безлюдовку поїдемо. Мисля. Куда это? Там в Харкове есть безлюдовка. И что? Там купаются. Загоряют. Это соленое озеро, грязевое. Там что оно? Пресное. Эдик, скажи курочку. Это твой огурец или мой? Мой. Наверное, вот выдают эти, как его, вот эти вот, резаки пластмассовые, деревянные. Наверное, покупаешь на целый день. Ау. Ты ложишь где хочешь.
Ну да, курочка. Я тут вчера попробовал. Казусно. Эдик сказал, курочка Коскова. Мне Коскова. Надо будет в лес пойти погулять. Да. Так, надо в лес пойти погулять. Пошастать. Да, пошастать падает. Ты сама пойдешь? Куда? В лес. Як це? Ну, с номерочком выйдешь, пойдешь погуляешь, вернешься. И зайдешь. Больше гуляют. Кто? Двоих больше.